візок добрих казок. Привіт, друзі! Жив собі на фермі один віслюк, який дуже любив дивитися на небо. Ввечері він розглядав зорі, а вдень дивився на м'які перини хмар. І найбільше в житті віслюк мріяв піднятися до тих хмаринок і покататися на них. Негоже віслюкам літати по небу, з безглуздої мрії сміялися всі. Віслюк їх не слухав, йому то не треба, і придумав, як піднятись до небес від землі. На кульках повітряних до неба полинув, аж поки до хмаринки першої не злетів. Мотузку відпустив та кульки покинув, і на хмаринку сів, як мріяв, дуже хотів. Тим часом на ранковій фермі усі мешканці почали прокидатися і виходити на двір. І коли вони підняли свої голови догори, то побачили дивовижну картину. Віслюк теж звернув увагу, що всі мешканці дивляться на нього. І сказав хмарі: «Знаєш, там внизу ніхто не вірив те, що я на тобі, хмаро, прокочуся і здійсню мрію свою. І ось я це зробив, велика дяка моя тобі за те, що я потрапив на перину твою». Ось так здійснилася дивовижна мрія віслюка. Його друзі просили вибачення перед ним за те, що не підтримали його, та він не ображався на них. Мрійте, друзі, і нехай ваші мрії здійсняться.